20-та ювілейна презентація журналу City Life. Яскрава шоу-програма, вихід City Life Models, розіграш путівки в Єгипет. Доброго вечора. Вітаємо сьогодні у вас у цьому залі онлайн на ювілейній презентації City Life Models. Сьогодні ми приватно до вас. Ось ми першим програмами танцювальним колективом, гостям . 19 жовтня у святковому залі ресторану «Водограй» відбулась 20-та ювілейна презентація журналу «City Life», на якій зібралось більше 200 гостей, читачів та клієнтів. На заході дивували модними фешн-показами, шоу-програмою та розіграшем подарунків. На обкладинці 20-го ювілейного випуску – моделі «City Life Models». Адміністратор модельної школи Тетяна Шило розповіла, що їхня школа доросла до того, щоб презентувати її на обкладинці глянцю. Зйомка обкладинки проходила професійно, швидко та організовано. Кожен чітко знав свою роботу. Моделі справились на всі 100% зі своїм завданням. Постановка вийшла такою, як планували спочатку. Традиційно вечір відкрили співвласниці журналу – Тетяна Шершун та Мар'яна Балабан. Доброго вечора всім. Сьогодні ми святкуємо 20-й ювілейний номер. Мар'яною ми йшли до цього довгих майже 4 роки. Багато проробили праці, багато чого першого протоптували, пробували зробити в цьому місці, в Тернополі, таке як презентацію. Ми попробували, започаткували, я думаю, що всім сподобались такі вечірки, раз, два, три місяці збиратися разом, спілкуватися, обмінюватися інформацією. Сьогодні ми також будемо презентувати модельну школу, яка скоро святкуватиме рік. Друзі, ми дуже вдячні, що ви з нами 20-й, 25-й, 30-й, надовго номер, надіюсь, будете разом. Ми вас всіх дуже любимо, поважаємо, наші невід'ємна частинка нашого життя стали. Добрий вечір вам. Знаєш, Таня, виступ буде. Та це капець. Це капець. Це варіант шоу, коли приїжджали, скільки ми збирали. Познайомимося два варіанти. А тут сьогодні сьоме не поставило нам фотозону, там, де Юра, як завжди, розмикає. Ось, і там 20 великих. Кажуть, клієнти, то вам ще 20 років. А то нам по скільки було? Та перший клас був. Нормально. Четвертий. Ой, велике спасибі, що приходите до нас, що поважаєте нас. Читайте City Life. До речі, цього разу тема номеру Єгипет, тому що приходить осінь і зразу куди поїхати. Але в нас, українців, в кармані не дуже багато грошей. Далі Єгипту точно ніхто не думає, ну, може, там нюанси. Ось, читайте City Life, там, до речі, де в Єгипті відпочити, недорого, історія, багато цікавого. І ми сьогодні презентуємо своїх випускників, 19 випускників. Прошу вас їх підтримати, вони шалено переживають, дуже такі красиві всі будуть. Ось, відпочивайте, гарного вам вечора і окреме спасибі, Таня, до нашої реклами. Бутику дизайнерського одягу «Андре Тан», а там «Бай Андре Тан» та салону «Краси Фешн». Віталій Костюк, соліст Лавіта Шовер, спочав вечір із запальної пісні «Show Must Go On». Випускники City Life Model School отримали дипломи та портфоліо. Протягом вечора моделі дефілювали та демонстрували свою професійність. Співвласниці видання Тетяна Шершун та Мар'яна Балабан розповіли, що підготовка до ювілейного випуску журналу тривала довше, оскільки потрібно було зробити більше роботи та обдумати концепцію проведення презентації, аби зробити її ще кращою та цікавішою. Танцювальний дарунок для гостей свята підготував колектив World Dance. Для моделі з обкладинки студія фруктових композицій Fruit Art подарувала оригінальні та незвичні букети. А також своїми вокальними даними усіх присутніх вразив Тарас Мельник, який виступав ще на перших презентаціях журналу. На заході моделями був представлений одяг від салону шкіри та хутра Фарізо, дитячий одяг від магазину Kids Fashion, колекція одягу від молодого дизайнера Ангела Рош. А також було презентовано модний та оригінальний показ зачісок від салону краси Красуня та торгової марки Інебрія. Головна частина, яку чекали усі – розіграш путівки в Єгипет від турагентства Coral Travel. Серед декількох претендентів на перемогу путівку отримала Галина Каліщук, власниця бутику від щирого серця. Дякуємо за підтримку генерального
музейному партнеру ТОВ «Миколанецький бровар». Відкрито бронювання місць на наступну презентацію, яка відбудеться 14 грудня. До нових зустрічей! Залишайтесь з нами! З нами завжди попереду!